Вітаю вас, хлопчики та дівчатки, на цьому дивоканалі. Продовжуємо збирати різні музичні девайси своїми руками. Невеликий туторіал, як я додав Clockout на драм-машину DrumKit. В одному із відео я розповідав та показував, як збирав проект DrumKit Lo-Fi драм-машину. Детальніше можете переглянути відео на моєму каналі. І після деякого часу використання постало питання, як додати вихід аналогового сигналу Clockout для синхронізації з іншими музичними девайсами. У цій драм-машині керування девайсом йде все через MIDI. Так само клок-сигнал йде через гніздо MIDI-out. Так як це не завжди зручно використовувати MIDI і не завжди є в пристроях MIDI-вхід або вихід, я вирішив додати Clockout на окреме аудіогніздо. Я знайшов на платі Arduino Nano незадіяний пін. Це виявився аналоговий пін A4. На платі проекту DrumKit було вже місце під ще одне аудіогніздо. Я просто його впаяв в потрібне місце. Ось так. І окремими дротами підключив сигнал через резистор 1 кОм і другий дріт припаяв до землі. Ground. В самому скетчі я додав пін 4 і вніс правку, щоб Arduino посилало сигнал на пін. Довелось трохи поекспериментувати, доки не вийшло потрібного результату. Код та схему підключення я додав в опис до відео. Маю надію, що це відео буде комусь корисне і за допомогою його зможете доробити свою драм-машинку. Давайте підключимо і подивимось, як працює. Як ви бачите, девайс DrumKit може тепер синхронізуватися через вихід аналогового сигналу Clockout, не використовуючи для цього MIDI роз'єм. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Експериментуйте з музикою, не стійте на місці, розвивайте, всім творчих успіхів, хай щастить, створюйте, а не руйнуйте.